Доброй раніцы ўсім. Сёння нядзеля, 26 лістапада. Прыехалі на святую імшу. Наши души стали чистей. Иди, кушай, грех и Господь пошуй, Божий лаской душу ратуй на кожній місці і в кожний час. Єгом чекає нас. На урочистость Христа Подарка у 2023 році. Глибоке поважання святари, консервативні особи, світські вірники, добродії, сябри, междецерриальной высшей духовной семинарии у Гродні. Иисус Христос, переможца, Пан Сусвету и Володар. Слово этой песни звучать з особливой емоцією у наших святинях, бо сьогодні у Божому костюлі відзначається урочистость Ісуса Христа, Володаря Сусвету. Для розуміння духовного сенсу сьогоднішньої урочистості давайте нагадаємо історичний контекст. У літургічний календар вона була уведена 11 січня 1925 года Папа Пиусом XI енциклікою «Equas Primas». Початок 20-го століття – нестабільні, незрозумілі і неоднозначні часи, коли земні владари губляли владу, якою вельми цінили. У гэтым становішчі Святий Отець хотів скерувати серце кожного католіка, да і кожного чоловіка на сапраўдних каштоўнасцей, якія не памінаюць, і звернуць увагу людзей на высакародныя ідэалы. Ён нагадаў, што толькі Христос – альфа і омега, пачатак і канец усяго, падкрэсліваючы іншасць владарства Христа. Учора і сёння Христовым касцёлам абвяшчаецца тая ж самая правда аб тым, што Христос – владар любові, і Ён хоча пачаць сваё владарства ў сэрцах людзей. Вот и святая імша скончылася, шагаем домой. Усім усяго найлепшага на ўвесь дзень.